Одні із найнижчих показників в платіжках в Україні та сотні мільйонів гривень на модернізацію котелень та мереж теплопостачання. У Хмельницькому підвели риску під минулим опалювальним сезоном. Всі звикли до того, що в місті Хмельницькому у нас, слава Богу, проходить нормальний опалювальний сезон, ніяких аварійних ситуацій, ніяких відключення будинків. Ну і в цілому можна сказати, що житлово-комунальні підприємства і комунальники справилися, на мій погляд, успішно. Посадовець додає, досягти якості подачі тепла та низьких показників у платіжках хмельничан вдалося завдяки злагодженій роботі сотень працівників. А ще значним фактором економії є те, що Хмельницький залишається єдиним містом в Україні, де будинки забезпечені лічильниками тепла на 100%. За 3 роки тільки тепловикам виділено 265 мільйонів гривень. Це великий кошт. Це дало можливість в першу чергу не підвищувати тариф на опалення гарячої води. Ці тарифи є найнижчими в Україні. Незважаючи на те, що сезон закінчився близько місяця тому, комунальники взялися за нову підготовку. Вже ведеться реконструкція 2 котелень. І як і кожного року, тепловики планують замінити кілька кілометрів мереж. Мінімум 3 кілометри труб мають замінити на попередньо ізольовані, плюс не менше кілометра піде на західні теплові мережі. І друге, проводиться реконструкція котелень по Кам'янецькій 48 і по Зарічанській 2. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ8+.